У культурі кожного народу є речі, які яскраво відображають його особливу національну традицію. В Україні таким символом є вишиванка, яка навіть отримала власне свято. Цього року воно припало на 20 травня. 3-4 травня обраний не випадково. Засновники акції наполягають на тому, що день вишиванки припадав саме на будень, а не на вихідний. Наголошуючи на тому, що вишиванка – це органічна складова життя та культури українців, а не вкритий пилюкою артефакт. Я вирішив підтримати цю традицію. По-перше, я українець, якби це банально не звучало. Ну і мені подобаються наші звичаї. Ось ми з другом навіть так одягнулися. Ну, свято є свято. Для мене це згадка про наше минуле, те, що Україна незалежна, вільний народ, і що треба це поважати. Традиція святкування Дня вишиванки українцям дуже сподобалася. Тож кожен, хто має у своєму гардеробі український символічний одяг, обов'язково одягає його цього дня на роботу, на навчання, або ж навіть на зустрічі з друзями. Ми українська нація, а це є атрибутом українського народу, так як герб, прапор, так само вишиванка. Тому я вважаю, що вдягти її – це було підтримати свою націю, свою країну, державу. До речі, День вишиванки не є офіційним. Його святкують, починаючи з 2006 року, з ініціативи львівської студентки. Відтоді свято набуло широких масштабів. У кожному місті нашої країни організовують справжні святкові дійства. У школах проводять урочисті заходи. Так відзначили свято і у Тересвянській загальноосвітній школі, що на Тячівщині. Останнім часом бачу, діти хочуть і ходять до школи вишиванка. Ну, якщо держава нам дала таке свято, ми потрібні його підтримати. То ми радо підтримуємо, тому що вони люблять одягати вишиванки. Юні тересвянці підготували видовищну святкову програму з хореографічних та вокальних композицій у виконанні юних талантів громади, а також виставку вишитих рушників. Ми маємо підтримувати наші традиції, щоб діточки знали, що наші вишиванки, вони мають гордитися тим, що в нас є іменно такий символ в Україні, пишатися цим. Я надію вишиванку, бо вона гарна і мені наравиться. Українська традиція одягати вишиванки для мене дуже важливою. Я часто кожен рік на День вишиванки її одягаю. На честь такої значущої події пройшов парад вишиванок і у Бергові. Він відбувся за участі школярів, освітян та представників влади різних рівнів. Це свято, коли в кожному куточку світу українці згадують про своє коріння і вдягають вишивані сорочки. І сьогодні ми відзначаємо невеличкий ювілей, 15 років, адже саме у 2006 році у стінах Чернівецького університету Юрія Федьковича була запропонована ця ініціатива студентами даного університету. І ми спільно, районна державна адміністрація, Бережська міська рада, Бережська районна рада вирішили зробити невелику ходу, невеликий парад вишиванок. Учасники параду у святкових вишиванках пройшли від адмінбудівлі районної ради до пам'ятника Тарасу Шевченку, біля якого відбулося урочисте покладання квітів. Одягли сорочки з національним орнаментом і жителі Ужгорода. У такому вигляді йшли на роботу чи по своїх справах. А хто мав бажання, прийшов в Ужгородський замок. Саме тут відбувся збір учасників вишиваного параду. Аби взяти участь у параді, до Ужгороду приїхали закарпатці звідусіль. Наша вишиванка говорить про наше життя, про наше минуле, сьогоднішнє і майбутнє. В неї закладений генетичний код українця. Тут описується, змальовано наше життя, наша буденність, наша радість, наша туга, всі емоції, всі почуття, всі наші життєві перипетії, які тільки можуть бути. Сорочки, сукні, піджаки чи цілі костюми, вишиті хрестиком, гладдю. Вишиванки у кожного різні. Пані Надія довго не могла визначитися, взяла з собою аж дві вишиванки. Їх жінка створила власними руками. Давно мріяла про таку вишиванку, саме в чорно-білих тонах. Цього року я її закінчила, приблизно 4 місяці вишивала. Ну, вечорами, після роботи. З якимось настроєм особливим, не знаю, з піснею, з чоловіком. Просто дивилася будь-який, включала собі фільм для фону і вишивала. І все. Якісь там почуття, не знаю. Взагалі, якби особливих почуттів не було. Просто дуже хотіла її вишити саме до Дня вишиванки. Ось, і я сьогодні, в нас такий в бібліотеці проект «Поетична середа», і сьогодні в цій вишиванці ми читали вірші, присвячені вишиванці з колегою Євгенією Накуди. А потім вирішила переодягнутися і вже бути в платі. Учасники готові. Вишикувалися у колону і під барабанний супровід рушили центральними вулицями міста.
Урочисту ходу біля кафедрального собору зустрів Закарпатський народний хор. На чолі ходи – чиновники. Теж у вишиванках сперечаються, у кого краща сорочка. Це наш український дизайнер Олександр Кисленко, наскільки я, якщо не помиляюсь, яка більш, скажімо, строгою форму, то що мені ліше, то до чого я звик насправді. Цю вишиванку я купляв в Рахові на одному з фестивалів. Це традиційна українська вишивка. Анатолій Полосков, голова ОДА, свою сорочку придбав нещодавно. Каже, неважливо, чи сорочка дорога, чи дизайнерська. Головне, з яким настроєм її одягаєш. Насправді бачу вишиванці в цій код справжнього українця. Я дуже радий, що сьогодні погода така чудова. І такі люди красиві перед нами. Святом вас! У народних костюмах під народні пісні учасники вишиваного маршу рушили на площу Театральну. Там святкування закінчили концертом та показом мод закарпатських вишиванок. У народному строї. Підтримуємо дівчат оплесками.